Купецький дім, будинок піонерів та офіцерський клуб – і все в одній будівлі. Історія цієї споруди почалась майже 140 років тому. Мова йде про Національну філармонію України. Що приховує у собі сучасний храм музики і у чому секрет чудової акустики його колонного залу, розкажемо у сюжеті. Будівлі Національної філармонії України 139 років. У 1882-му її звели для заможних купців лише за один сезон. Сьогодні вона із куполами, баштами, округленими вікнами та вишуканою вхідною групою. Саме такою її бачив вже відомий на той час архітектор Володимир Ніколаєв. Ми з вами бачимо зараз будівлю, дійсно вона дуже простора, але виглядає дуже витончено, тому що він використовує перепад поверхів. Центральна частина – 3 поверхи, бокові крила – 2 поверхи. У 19 столітті це купецький дім. Його відвідували найзаможніші люди Києва. Тут вони влаштовували бали, грали у карти, більярд та куштували делікатеси. Таке задоволення коштувало купцям 15 рублів сріблом на рік. Із часом будівля стане будинком піонерів, а за фашистської окупації – офіцерським клубом. Лише у 1943 році, після капітальної реставрації, ці стіни починають носити звання Київської філармонії. Сьогодні музичний осередок прикрашають скульптури Василя Корчового стінного італійського мармуру. Сходи ведуть до перлини філармонії колонної зали. Саме у колонах і криється секрет чудової акустики. Середина колон – це цільне дерево. Воно оброблене спеціальними смолами для того, щоб довше зберігатись, обмотані матами із кінського волосся. Тільки потім отинковані і далі декоровані під мармур. Колись ця зала славилася своєю акустикою на всю Європу. Приїхати сюди з концертом було за честь. Завдяки акустиці ця зала, мабуть, була найкращою в Києві у свої часи, бо навіть оперний театр, він з'явився трошки пізніше, вже на початку 20-го століття, а ця будівля вже 20 років існувала. Микола Лисенко, Петро Чайковський, Рейнгольд Глієр, Сергій Прокоф'єв та багато інших великих композиторів презентували свої твори у стінах філармонії. Музика в цьому будинку панує донині. Сюди так само йдуть відвідувачі та лунає мистецтво. Тетяна Остролуцька, Руслан Онищенко. Новини. Правда тут.